Він незграбний. Він бридкий. Але саме його викликають наземні сили, коли потрапляють у складну ситуацію. Вони під вогнем. Їм потрібна підтримка. Найкраща зброя. Найпотужніша в авіації США гармата типу «Гатлінг». Вона здатна випустити 70 снарядів на секунду. Їх лякає вже сам звук літака. А-10 «Тандерболт» змінив визначення прямої авіапідтримки. Кожна складова А-10 була принципово радикальною новацією. Він спричинив більше протиріч, ніж будь-який інший військовий літак. Здавалося, що А-10 брутально порушував усі канони оптічного швидкісного дизайну. Його найважчою битвою був бій проти тих, хто його створив. ВПС не планували брати на озброєння А-10. Повітряні воїни. А-10. Бородавочник. Рік. Афганістан. Операція «Непохитна свобода». 11 довгих і кривавих років НАТО веде війну проти Талібану. У Україні перебуває більше 60 тисяч американських вояків. А-10 «Тандерболт» теж тут. А-10 від самого початку був невід'ємною складовою операції. Підполковник Пол Зарковський командував ескадрильєю «Непохитна свобода». Ми надавали практично цілодобове прикриття на А-10. Літаки були в повітрі вдень та вночі. У травні президент Обама заявив, що операція «Непохитна свобода» скоро скінчиться. Сьогодні ми склали єдиний план про завершення війни в Афганістані. Сили коаліції почали зворотній відлік до того моменту, коли вони вийдуть з цієї війни. Але Талібан мав інші плани. Він не збирався випускати американців живими. Червень 2012 року. На авіабазі «Баграм» Зарковський та його люди готують А-10 до вильоту. Та лише за мить після зльоту звичайне завдання перетворилося на щось інше. Надійшов виклик від сил, що знаходяться в контакті з ворогом. Тобто хтось потрапив під вогонь і просить допомоги. Це були 90 спецпризначенців, що поверталися з завдання в глибокому тилу Талібана. Вони піднімалися на хребет між двома річками у зоні посадки гелікоптерів, що мали їх забрати. Люди виконали завдання, їм залишалося лише піднятися на хребет, сісти в гелікоптери і повернутися додому. За 3 кілометри від зони посадки група потрапила в засідку. Тепер гелікоптери могли безпечно сісти лише за 1 мільйон кілометрів звідси. Щільність вогню була така, що гелікоптери не могли й наблизитись. Солдати опинилися в суцільному оточенні. Щоб залишитися живими, в них була остання надія – А-10. Ворожий вогонь притиснув до землі 90 наших хлопців. Ми мали обов'язково їм допомогти. Тієї ж миті ми рвонули туди на максимальній швидкості. Якщо морпіхи чи наземні сили опинилися під вогнем, їм потрібен лише один літак – А-10. Перед вами А-10 «Тандерболт 2», який його пілоти назвали «бородавочником» чи просто «кабаном». Бородавочник – золотий стандарт прямої авіапідтримки. Авіапідтримка прикриває наземні сили. Ми працюємо разом з ними, аби переконатися, що вони здатні ефективно проводити операції на складному полі бою. А наша вогнева сила допомагає їм. Ознака А-10 – це страшна вогнева сила. Правду кажучи, бородавочник – це гармата, яку приєднали до літака. На А-10 стоїть ГАУ-8 «Евенджер»,
або просто гармата, як ми її звемо. За довжини 6 метрів – це найпотужніша з автоматичних авіаційних гармат. І з повним боєкомплектом важить 1830 кілограмів. Боєкомплект «Евенджера» складає більше 1030-міліметрових снарядів. Скорострільність – 70 пострілів на секунду. Вона здатна ефективно вражати танки, бронетехніку та особовий склад ворога. Зазвичай ми використовуємо її для знищення рухомих та стаціонарних цілей та будівель. Ми використовуємо її проти всього, що може знищити ця гармата. Гармата не лише потужна, але й точна. З висоти більше кілометра, А-10 може влучити у межах 12 метрів від цілі. Усім, хто опиниться в радіусі 12 метрів, буде непереливки. 30-міліметрова гармата – лише частина його корисного вантажу. А-10 може нести змішане озброєння. Практично все, що мають ВПС, ми можемо почепити на пілони і використати для підтримки наземних сил. Зовнішні пілони призначено для легких боєприпасів, зокрема ракет повітря-повітря. Ближче до корпусу можна розташувати датчики, пастки чи різні ракети. А ще ближче до центру розташовано важкі боєприпаси, наприклад, керовані ракети повітря-земля. А на бортовій підвісці зазвичай знаходяться бомби. Це потрійний тримач або ТЕР, що несе 3 250-кілограмові бомби. Можна також на кожен тримач почепити самозарядний комплект НУРСів, тобто можете уявити кількість та розмаїття боєприпасів. На конкурсі краси він точно не переможе, але для кількох поколінь солдатів А-10 та його пілоти стали рятівниками. Якщо я виконую свою роботу правильно, більше американців повернуться додому цілими і неушкодженими. В Афганістані Зарковське та його ведені летять над горами. До місця сутички залишилися лічені хвилини. Коли ми дісталися місця, то стали доповненням до інших літаків. Там були AC-130, MC-12 та B-1. Незабаром пілоти зрозуміли, що труднощі є не лише на землі, але й у небі. Насувалася сильна гроза. Ворог скористався нею. Вони сподівалися, що негода обрушиться до того, як по них почнуть стріляти. Коли почалася злива, літакам коаліції довелося притискатися до землі. Існував ризик врізатися у вкриту хмарами гору. Та для А-10 польоти на невеликій висоті не проблема. Ми можемо працювати в негоду на малій висоті і надавати вогневу підтримку нашим хлопцям, коли це потрібно. Інші літаки створено для швидких польотів на висоті. Маневрувати у низьких хмарах для них ризиковано. Вони не мали досить простору для роботи під хмарами. Один за другим вони летіли геть, бо не могли надати підтримку. Та зараз пілоти А-10 ледве бачили землю. Діяти у зливу дуже складно. Коли лє-дощ, попереду нічого не видно, а датчики також не бачать крізь негоду. Щоб визначити місце знаходження сил на землі, пілоти штурмовиків користувалися своїми радіостанціями для спілкування з землею. Для інших літаків це проблема, але не для А-10. Бородавочники можуть напряму спілкуватися з наземними силами. Операція підтримки починається з детальної інтеграції між літаком та наземними силами. Щоб виконати завдання, ми маємо говорити з ними. Тож моїми інструментами є 3 рації. Так я можу координувати дії з усіма. Пілот бородавочника може працювати в 3 різних радіомережах. Перша дозволяє розмовляти з силами на землі. Другу призначено для зв'язку з іншими літаками. А третя зв'язує пілота з передовим навідником. Це офіцер на землі, який слідкує за всією операцією. Зв'язок необхідний для здійснення безпосередньої підтримки. Щоб ми розібралися, включилися і коригували роботу на полі бою. В Афганістані Зарковське та його ведений зв'язалися по рації з хлопцями на землі. Новини були кепські.
Землі повідомили, що вони опинилися під вогнем з півночі і з заходу. Пілоти не можуть використати гармати. Якщо вони не знайдуть солдатів, є ризик підстрелити своїх. Складно розрізнити солдатів на кам'яній місцевості. Вони всі у камуфляжі і добре зливаються з місцевістю. Ситуація на землі потребує втручання, бо таліби підійшли у притул. Ми мали забезпечити підтримку, бо їх би знищили. На кону стояло 90 життів. Якщо А-10 не завдадуть негайного удару, всі можуть загинути. Два літаки кружляють на малій висоті над афганськими горами. Під ними бойовики оточили 90 спецпризначенців. В той момент дощ став ряснішим, і це вплинуло на мою впевненість у враженні цілі. Видимість майже нульова. Щоб уникнути вогню від своїх, потрібна ідеальна координація з силами на землі. Зарковський виклав свій план по рації. Я вирішив під час першого заходу випустити запалювальну ракету. Вона створює білу хмару, що буде хорошим орієнтиром на землі. Ракета спрацювала ідеально. Сигнал з землі допоміг Зарковські визначити ціль. Вони зробили поправку, взявши дим за орієнтир, і попросили стріляти з гармати на північ від диму. Тепер А-10 міг знищити ворога. Я зайшов на друге коло і поклав десь 300 снарядів по хребту на північ від диму ракети. В таку погоду видно лише коливання повітря там, куди влучили снаряди. Тобто самі вибухи не видно, а лише повітряну хвилю. Коливання в тому місці, куди вдарив метал. А-10 зайшли на ще одне коло. Крізь хмари вони не бачили, чи влучили в ціль. Але з землі прийшла добра звістка. Під час останнього заходу вони підтвердили влучання. Повідомили, що останній удар був ефективним. Нарешті два рятувальні гелікоптери змогли сісти. Завдання було успішним. Того дня ми вивезли усіх солдатів. Міцність, витривалість, надійність – головні риси літаків безпосередньої авіаційної підтримки ВПС. Ця операція продемонструвала здатність А-10 діяти в негоду і забезпечити точний вогонь для підтримки хлопців на землі. Непогано для зброї, яку, кажуть, ВПС не хотіли купувати. 1965 рік. Армія і ВПС США перебувають у стані війни. Не лише у В'єтнамі, але й один з одним. Ця битва тривала багато років. Під час війни у Кореї ВПС були тісно пов'язані з армією, але поступово у 50-ті і на початку 60-х їхні шляхи розходилися все далі. Ребекка Грант, історик авіації та військовий аналітик. У часи Другої світової війни безпосередня авіаційна підтримка була головним завданням ВПС. Але з 50-х років пріоритетом став ядерний удар. Підтримкою ж нехтували. ВПС вирішили, що авіаційна підтримка залишилась у минулому. Майбутні війни можна буде виграти силами лише авіації. ВПС вважали, що майбутня війна зведеться до ядерного залякування і удару за участі великої кількості бомбардувальників та перехоплювачів. Роль наземних сил, на їхню думку, буде невеликою. Для перемоги в майбутній війні ВПС вклали всі кошти у швидкісні бомбардувальники для протистояння ядерній загрозі. Нові винищувачі розробляли як перехоплювачі, або як засіб транспортування ядерної зброї. Тобто у 50-ті роки не було спеціальних літаків для підтримки наземних сил. Теоретично, доктрина ВПС була чудовою. Але реалії В'єтнаму застукали їх зненацька. У джунглях Південно-Східної Азії основний тягар ліг на плечі наземних сил.
Висотні, швидкісні винищувачі ВПС не могли надати необхідну підтримку. Коли чисельність сил США у В'єтнамі різко зросла, ВПС зрозуміли, що прорахувалися щодо підтримки військ. Із кількістю зростання жертв армія вирішила, що її кинули на призволяще. І тоді народився зухвалий план створити власні сили авіаційної підтримки. Червень 1966 року. Армія США презентувала проєкт свого ударного гелікоптера «Шаєн». Цю платформу безпосередньої авіапідтримки було розроблено, щоб посоромити бомбардувальні сили США. Програма «Шаєн» – це була ініціатива армії зі створення власних сил підтримки. «Шаєн» швидкий, добре озброєний і дуже дорогий. ВПС стежили за ним з тривогою. Якщо цю програму приймуть, вони можуть втратити завдання повітряної підтримки, а разом і значну частину бюджету. ВПС відреагували на програму «Шаєн» розробкою власної програми. Вересень 1966 року. Пентагон. Генерал Джон МакКоннелл висуває нову ініціативу ВПС – програму нового експериментального літака. МакКоннелл був прихильником бомбардувальників. Його не цікавила підтримка військ, але він не хотів війти до історії начальником штабу, що втратив завдання ВПС. П'єр Спрей, військовий аналітик та інженер. Це він написав початкові вимоги до А-10. Нам поставили мету розробити дешеву, ефективну бойову машину. Набагато дешевшу за «Шаєн» і більш ефективну. Пентагон турбувала не лише війна у В'єтнамі. Готові завдати удару радянські танки стояли вздовж європейських кордонів. У нового літака має бути подвійне завдання – захист солдатів і знищення радянських загроз. Для ВПС було дуже важливо розробити штурмовик для знищення танків і надання авіапідтримки. Доктрину ВПС поставили з ніг на голову. Забудьте про висоту і швидкість. В нового літака має бути досить пального, щоб висіти над полем бою стільки, скільки потрібно військам. Перш за все, він має підібратися близько до цілі. Тому важливо було розробити літак, здатний баражувати 2 години і більше. Щоб кружляти низько і довго, новий літак має бути міцним. По-друге, потрібен літак, здатний витримувати вогонь кулеметів, дрібнокаліберних гармат і навіть ПЗРК. Літак здатний витримати такі удари і повернути пілота назад. І нарешті, потрібна чимала вогняна сила. Потрібна точкова вогняна сила. І вона має давити поганих хлопців, позбавитись від них і не зашкодити своїм. Крім цього, вона має вражати танки та БТРи. У травні 1970 року було оголошено вимоги до ТТХ-літака. Він цілком відрізнявся від усього, що раніше виробляла ВПС. Кожна складова А-10 була принципово радикальною інновацією. За 4 місяці після початку конкурсу ВПС обрали 2 фіналістів. Northrop Grumman А-9 і Fairchild Republic А-10. Кожна компанія надала прототип для порівняльних випробувань. За роки існування ВПС було створено багато прототипів, але жодного разу не було порівняльних польотів і стрільб, коли літаки літали разом і вражали одні й ті самі цілі на землі. Це було щось нове. Грудень 1972 року. Каліфорнія. Авіабаза ВПС «Едвардс». Fairchild Republic А-10 переміг Northrop Grumman А-9 за маневреністю, часом баражування і силою зброї. Переможець зірвав весь банк. А-10 був точнішим за А-9 у стрільбі і бомбометанні. Не набагато, але достатньо. Навіть час баражування був кращим, бо А-9 втрачав стабільність у польоті. А ще А-10 був набагато живучішим за суперника.
Обрати переможця було нескладно. Все було зрозуміло. 30 травня 1976 року. Авіабаза ВПС США Ленглі. Оголошено переможця. Fairchild Republic A-10. Єдиний літак ВПС США, спеціально призначений для безпосередньої авіаційної підтримки. Вигляд А-10 негайно справив вражень. Здавалося, що А-10 нахабно порушував усі канони оптічного швидкісного дизайну. За купу опуклостей його охрестили бородавочником. Він був бридким, неначе гріх. З самого початку ВПС поставилися до А-10 скептично. Майже всі генерали зненавиділи його. Вони вважали, що він ослаблює справжнє завдання ВПС, яке виконують бомбардувальники та багатоцільові винищувачі. Попри скептику керівництва, пілоти одразу ж полюбили А-10. А-10 – чудовий літальний апарат. Стійкий, легко керований. Ти відчуваєш, що можеш сісти в нього і виконати роботу, щоб молоді американці повернулися додому живими. Його завдання – захист своїх сил, але бородавочник міг витягти свого пілота з будь-якої ситуації. Низько розташовані крила забезпечують чудову маневреність на малих висотах, за малої швидкості, а також зліт і посадку на коротких смугах. Маневреність – основа виживання А-10. А розташування двигунів ускладнює процес його виявлення. Їх розташували так високо, бо сопло знаходиться вище хвоста між двох стабілізаторів. Це знижує інфрачервоний силует та ускладнює прицілювання у нас ракетами з інфрачервоними голівками наведення. Та якщо в нього поцілять, то бородавочника розробили, щоб вистояти під вогнем, а не тікати від нього. Кабіну пілота захищає титанова броня, що витримує попадання артилерійських осколків. Крім цього, вона здатна протистояти вогню зенітного озброєння калібру 23 мм. Пілотам сподобався його дизайн, і А-10 добре виглядав. На папері. Та як поводитиметься цей дивний апарат у польоті? 3 червня 1977 року. Аеродром Ле Бурже у Парижі. Fairchild Republic готова продемонструвати свій новий, незвичайний літак на світовій арені. Паризьке авіашоу розпочалося 1909 року і стало передовою вітриною для нових літаків найбільш передових конструкцій. Для демонстрації своєї нової дитини Fairchild Republic обрали льотчика-випробувача Сема Нельсона. Він налітав на А-10 більше 500 годин. Сем Нельсон сів у літак, виїхав на смугу і свічкою пішов угору. Він збирався зробити коло, потім петлю на малій висоті, щоб викликати захват глядачів. Та коли Нельсон виходив з петлі, стало зрозуміло, що А-10 летить надто низько. А потім сталося неймовірне. ВПС сподівалися, що їхня нова платформа авіапідтримки спричинить захват у всьому світі, але дебют перетворився на катастрофу. Міжнародне паризьке авіашоу розпочалося сьогодні трагедією. А-10 опустився надто низько і вдарився об землю. Скрізь розлетілися чорний дим і полум'я. Смертельна катастрофа. Сем Нельсон помер дорогою до шпиталю. Нельсон був досвідченим, чудовим льотчиком-випробувачем. Він добре знав А-10, та через самовпевненість перевищив можливості, і в результаті маємо смертельний випадок. Червень 1978 року. Через рік після французького авіашоу на базі ВПС США «Едвардс» пілот бородавочника випробовує новий патрон для гармати А-10. Раптом гармата спалахнула. На висоті 3 кілометри пілоту довелося терміново залишити машину. Він був змушений катапультуватися, отримав кілька травм і зламав шию. Його А-10 вибухнув уже на землі. Ще одна погана реклама. Щоб виправдатися, керівництво ВПС
дистанціювалися від неперевіреного літака. Не минуло й тижня, як окремі генерали запропонували позбутися цього літака. А-10 почали вважати невдалим експериментом. Однак тривала холодна війна, і радянські танки залишалися загрозою. Щоб зберегти літак, армія натиснула на ВПС. Вони знали, що США мають бути супердержавою з надпотужною армією, якій для авіапідтримки потрібен А-10. Довгі 12 років прибічники штурмовика чекали, коли ж їхній літак зможе показати себе. Нарешті бородавочника перевірили. Серпень 1990 року. Саддам Хусейн послав півмільйонну іракську армію до сусіднього Кувейту. Решта світу запанікувала. Більша частина світової нафти потрапила до рук Хусейна. У листопаді коаліція з 39 держав вимагала, щоб Хусейн вивів свої війська. Пан Хусейн має зробити те, до чого його закликає весь світ – забратися геть. Хусейн відмовився. Світ йшов до війни. Генерал ВПС Чарльз Хорнер розробив стратегію майбутньої війни. Ми працювали над створенням плану складної та великої кампанії. У плані літаки-невидимки і бомбардувальники, а 10 там немає. Генерал Хорнер не хотів там бачити цей літак. Він його ненавидів. Під час першої війни у Перській затоці підполковник Том Норріс був пілотом А-10. ВПС не планували розгортати там А-10. Генерал Хорнер був переконаний, що F-15 та F-16 забезпечать підтримку з повітря. Та командувач союзників Норман Шварцкопф мав іншу думку. Він був армійським генералом і знав, що таке повітряна підтримка. Генерал Шварцкопф наказав доставити А-10 до театру бойових дій. Він вважав сміховинним бажання армії взяти перехоплювачі і використати їх для підтримки військ. Ми маємо план кампанії. Ми діятимемо за ним, поки не досягнемо мети, викладеної в резолюції ООН. Підтримка Шварцкопфа надихнула неперевірених у справі пілотів. Ми хотіли потрапити туди. Ми раділи, бо Шварцкопф покликав нас. Він представляє людей на полі бою. Лютий 1991 року. Північний захід Іраку. Норріс проводить нічне патрулювання на А-10. Раптом ожило радіо. Це був терміновий виклик. Армійська група потрапила в засідку. Їх оточили, і вони не мали можливості вирватися. Ворог наближається. Він вже за 300 метрів від нас на захід. Було зрозуміло, що вони потрапили в біду і потребують допомоги. Норріс та його ведучий тиснуть на газ. За кілька хвилин вони бачать внизу хаотичну сцену. Внизу я побачив велику хмару вибухів, бачив, як летять снаряди. Навколо цієї групи в усіх напрямках летіли червоні і жовто-гарячі крапки. Здавалося, що визначених обрисів бою немає. Пілоти бачили, що їхні війська у біді. Однак у темряві не могли розрізнити, де свої, де чужі. На літаку немає інфрачервоних датчиків для визначення об'єктів та прицілювання. Стали в нагоді тренування з наземними силами. Пілоти точно знали, як солдати можуть позначити свої місце знаходження. Ведучий знав, що є в наявності у солдатів, і запитав: «Ви маєте стробоскопи?» Він знав їхнє спорядження. Пілоти А-10 завжди були винахідливими. Та навіть тут план був оригінальним. Він їм каже: викопайте яму, скрутіть стробоскопи і киньте їх туди. Коли вони це зробили, ми змогли точно з'ясувати, де знаходяться наші та звідки по них ведуть вогонь. Отже, там вороги. Наземні сили дали добро.
Ми взялися до гармат і знищили купу ворогів. Оскільки ми дуже швидко робили повторні заходи, то постійно тиснули на ворога. Тривалий час перебування у повітрі означав, що А-10 міг висіти і стежити за боєм. Фінальний рахунок – А-10-60, іракці – 0. За 45 хвилин після нашої появи вони всі були у безпеці. Безпосередня авіапідтримка була лише одним з досягнень А-10. Бородавочники довели, що так само успішно можуть вести повітряну війну. А-10 знищили більше установок СКАД, ніж інші літаки. СКАД – це балістична ракета, що може нести хімічний чи інший заряд і легко долітає з Іраку до Ізраїлю. А-10 досягли значного успіху у знищенні СКАДів. Так само просто було і вивести з ладу систему ППО. Вважали, що це завдання виконуватимуть F-16 та F-15. На жаль, F-16, отримавши завдання, схибив. А наступного дня вилетіли А-10 і накрили ворога. Установки було знищено. Загалом А-10 здійснили більше 8 000 вилітів, знищили більше 900 іракських танків, а також більше 300 БТРів та артилерійських установок. Ми їм там непогано врізали. А-10 став низькотехнологічною зіркою у високотехнологічній війні. Навіть генерал Хорнер був вражений. На третій день війни він написав: «Я беру назад всі свої образи на адресу А-10». Він врятував наші дупи, генерал Хорнер. Та А-10 недовго насолоджувався успіхом. Щойно літаки повернулися до США, як прийшла невтішна звістка. Ми повернулися лише 2 місяці тому, і раптом нам повідомляють, що більша частина А-10 піде на металобрухт. Враховуючи успіх штурмовика на полі бою, це був сильний ляпас. Пілоти вирішили, що знову чують стару пісню. Вони не порізали на металобрухт стільки F-16, як А-10. Їм знову був не потрібен цей літак. Та якщо А-10 мав сильних ворогів у ВПС, то в армії він мав друзів. Вижити А-10 допоміг образ вуличного бійця. За кілька років він отримав можливість здійснити безпосередню авіаційну підтримку, рятуючи збитого пілота. 24 березня 1999 року, Сербія. НАТО розпочали масовані бомбардування з метою змусити президента Мілошевича припинити криваві етнічні чистки албанських мусульман. Ми всі згодні, що не можна дозволити президентові Мілошевичу продовжувати його агресію. Коаліція розпочала масовану повітряну війну зі знищення сербської інфраструктури. США ввели у бій десятки гелікоптерів та винищувачів. Лише за кілька годин після початку війни ескадрилью А-10 підняли по тривозі. Серби збили один з найкоштовніших активів Америки – літак-невидимку F-117. Югославська армія повідомляє, що літак-невидимку збито старою зенітною ракетою. Пілоту довелося катапультуватися в глибокому тилу ворога. Військові рятувальники перш за все дбають про людей. Ми хотіли витягти його. Бригадний генерал Джон Шері командував А-10-ми під час Балканської війни. По-друге, ми розуміли стратегічну важливість пілота для ворога і розуміли, що як вони зловлять пілота F-17, це буде велика втрата для коаліції НАТО. ВПС коаліції швидко розробили пошукову рятувальну операцію. На пошуки вилетіли Шері та ще 5 А-10.
Ми піднялися у повітря за чверть на 10-ту вечора, десь через годину після повідомлення про збитого F-117. Проблема була в тому, що вони не знали точно, куди летіти. Ми мали 5 комплектів координат, куди міг рушити пілот. Вони охоплювали більше 120 кілометрів. Для штурмовиків 120 кілометрів – невелика ділянка обльоту. Але це небезпечно. Сербські радари ще працюють. У секторі пошуку було багато зенітних ракет, і ми знали, що нас відстежують. Шері маневрував на своєму штурмовику над системою ППО, намагаючись знайти пілота. Унікальність А-10 полягає в тому, що він має автоматичний засіб пошуку в діапазоні ультракоротких хвиль. Тож, якщо пілот скористається рацією, літак здатен сам відстежити сигнал і вивести мене на пілота. Кружляючи, Шері почув голос по рації. Це був пілот. А-10 вловив його сигнал. Тоді я думав лише про забезпечення його безпеки та готовність до евакуації. Та не лише Шері зловив сигнал. Серби теж мали рації, і що більше пілоти розмовляли, то більше ворог міг використати це проти нас. Пілот знайшовся, та якщо серби візьмуть його перші, все пропало. Протягом 3 ночей ми вражали всі цілі навколо цієї зони. Ми знали, що люди в тій зоні не жалітимуть американського пілота, якщо знайдуть його. Поки А-10 баражували в зоні, вони знали, що доля пілота в їхніх руках. Я міг лише уявити його на колінах з пістолетом коло скроні. Ми маємо лишатися там, поки не вивеземо його. А-10 – відоме місце перебування пілота. Але серби наближаються до нього по землі. Починаються перегони з часом. Ворог наближається до збитого американського льотчика. Джон Шері розуміє, що як він негайно не врятує пілота, може бути запізно. Одне з моїх завдань як командира в цій зоні полягало в тому, щоб зрозуміти, коли він буде готовий до евакуації. І у певний момент я зрозумів, що можна викликати гелікоптери. Шері розумів, що вертольоти можуть стати легкою здобиччю сербських ППО. Тоді А-10 вирішили відволікти увагу ворога. Коли гелікоптери підійшли на малій висоті до пілота, ми з веденим спробували залишити ту зону. Штурмовики повернули геть від збитого пілота і одразу ж потрапили під приціл сербів, під ті ж ракети, що збили F-117. Вони якось підстрелили найбільш невидимий літак, а я був у найбільш помітному з літаків ВПС. Маневр Шері був вдалим. Два гелікоптери сіли поряд з врятованим пілотом, і А-10 нарешті отримали жадане повідомлення. Коли нам повідомили, що він на борту, і нарешті залишив сербський повітряний простір, ми відчули неймовірне полегшення. Те, що ми його врятували, було найбільшою нагородою. Захист збитих пілотів став ще одним завданням пілотів А-10. Виявилося, що такий повільний апарат для роботи з наземними силами та пошуків військової техніки є чудовою платформою для пошуково-рятувальних операцій. Тепер А-10 став улюбленцем не лише пілотів, але й техперсоналу, що його обслуговує. А-10 унікальний, класний літак, бо його дуже легко обслуговувати. І не лише легко. Він дешевий. Обслуговування А-10 коштує менше 20 тисяч за одну польотну годину.
Це найнижча вартість техобслуговування ВПС. А-10 стійкий в негоду, стійкий до вогню дрібнокаліберної зброї. Це один з великих плюсів в обслуговуванні цього літака. Вигідне придбання. Він знову довів свою незамінність в Іраку. Сьоме квітня 2003 року. По всьому Багдаду йшли важкі бої. Американці та союзники штурмували вулицю за вулицею під вогнем Республіканської гвардії Хусейна. Того дня ми отримали сигнал, що війська вступили у контакт з ворогом і потребують термінової допомоги. Підполковник Кім Кембл була пілотом А-10 під час операції «Воля Іраку». Її позивний – «Смертоносна лялечка». Вони повідомили, що потрапили під вогонь, і їм потрібна негайна допомога наших літаків. За хвилину бородавочники побачили внизу шалену перестрілку. Причому американці програвали. По них вели вогонь солдати Республіканської гвардії. У наших скінчалися боєприпаси та харчі, і ми зрозуміли, що їм треба якнайшвидше допомогти. А-10 не гаяли часу. Вони спікірували і взялися до справи. Ми зробили кілька заходів, обробивши ворога нашими гатлінгами і нурсами. Американські солдати перейшли до укриття, але іракці не збиралися залишати поле бою. Коли А-10 почали заходити на них, вони відкрили зустрічний вогонь з артилерії та РПГ. Я спустилася, щоб випустити ракети, а на виході відчула сильний удар по двигуну. Стало ясно, що мене підбили. Це було зрозуміло. Штурмовик клюнув носом, і капітан Кембл побачила місто з 11 мільйонами жителів, більша частина яких була налаштована вороже. Я дивлюся вниз і розумію, що не хочу тут катапультуватися. Тоді я зосередилася на тому, щоб повернути контроль над літаком. На оцінку ситуації Кім мала кілька секунд. Побачене не радувало. Працює система попередження, багато спалахів і шуму, літак не реагує на команди. Та головне, датчики гідравліки на нулі. Через влучання вийшла з ладу уся гідравліка. Гідравліка забезпечує систему живлення керування літаком і шасі. Для більшості літаків вихід гідравліки з ладу означає катастрофу. Але не для такого здарування, як А-10. Якщо виходить з ладу одна гідравлічна система, ви переходите на іншу. Якщо не працюють обидві, у вас є ручне керування. А-10 – єдиний літак ВПС США, що має можливість ручного керування. Щоб її активувати, досить лише клацнути тумблером. Це вимкне гідравліку і дозволить пілоту керувати літаком за допомогою тяг і механіки. Для керування потрібна лише фізична сила. Це так само, як керувати автомобілем вагою 10 тонн на швидкості 600 км на годину без підсилювача керма. Цей спосіб ручного керування повертає вас у перші дні авіації. Кембл повідомила на базу, що вона на підході. До цього лише два пілоти А-10 змогли сісти на ручному керуванні, і лише один з них вижив. Я інстинктивно відчувала, що мушу посадити свою ластівку. До цього А-10 служив мені вірою та правдою, я вважала, що не готова кинути його. На смугу виїхали всі аварійні служби. Але Кембл так зосередилася на посадці, що не помітила їх.
І вже на землі вона побачила, як сильно постраждав літак. Сотні дірок по всьому фюзеляжу і хвості. У горизонтальному стабілізаторі дірка завбільшки, як футбольний м'яч. Якби того дня я літала іншим літаком, то в цій ситуації навряд чи викрутилася б. Мені пощастило. Успіх капітана Кембл мав покращити репутацію А-10, однак за місяць «Нью-Йорк Таймс» оприлюднила конфіденційну записку, що загрожувала бородавочнику відставкою. Деякі системи загрожують сьогодні довкіллю, коли падають з неба, немов дощові краплі. Генерал-майор Дейв Дептула запропонував найближчими роками розформувати частину А-10. Здавалося, А-10 знову перестане існувати. Цього разу ВПС були сповнені рішучості знищити його. 27 травня 2003 року. Здавалося, А-10 нарешті заслужив повагу з боку ВПС. Однак «Нью-Йорк Таймс» з'ясувала, що керівництво планує таємно поховати бородавочника. Вперше на моїй пам'яті генерал ВПС пропонує знищити всі свої сили. Пентагон заперечував наявність планів консервації штурмовиків, та будь-яка уважна людина розуміла, що пам'ятна табличка вже готова. Незважаючи на видатну бойову репутацію А-10, ВПС розуміють, що настав час замінити його. А-10 і F-16 планують замінити на новий ударний винищувач F-35. Lockheed Martin F-35 літає високо, літає швидко і супер-невидимий. F-35 дуже відрізняється за дизайном від А-10. Він має в собі дуже складний набір датчиків та зброї, що забезпечить солдатові великий вибір типів безпосередньої авіаційної підтримки. Це найдорожча збройна програма Міністерства оборони вартістю 1,5 трильйона доларів. Але її переваги варті такої ціни. За можливістю збирати і передавати розвіддані, контактувати з центром керування, іншими літаками і силами на землі. F-35 набагато перевершує все, що є на А-10. Так кажуть. Але програма F-35 має багато критиків. Затримки програмного забезпечення, надвисока ціна, аварії. Сьогодні Пентагон призупинив польоти винищувача F-35. Він вже коштував платникам податків 400 мільярдів доларів, і роботи дуже відстають від графіка. Спочатку планувалося, що F-35 не дійде на озброєння 2015 року. Тепер ж, ніж він покаже, на що здатен, минуть довгі роки випробувань. Літак проходить випробування, і ми зможемо остаточно підтвердити його ефективність не раніше 2021 року. Лютий 2014 року, Вашингтон. Начальник штабу ВПС генерал Марк Уелш оприлюднює бюджет на 2015 рік. Сума для А-10 – нуль. За 37 років бородавочник переміг безліч ворогів, але цей – найсильніший. На нього накинулися з усіх боків, провели велику піар-кампанію, щоб поховати А-10. Захисники А-10 не здалися так просто. Вони молять Конгрес врятувати їхній улюблений літак. Багато людей люблять А-10, як хлопці, що билися на землі, так і пілоти, які на ньому літали. Захисники А-10 звинувачують ВПС у нехтуванні авіаційною підтримкою військ. Я не згодна з тим, що Бі-1 чи дистанційно керовані літаки так само допоможуть солдатам на землі. Їм потрібен А-10. 2014 рік. Комітет Сенату у справах Збройних сил готується до історичного засідання. Ще одне випробування міцного літака. До кінця 2014 року А-10 отримував фінансування, та навіть його прибічники вважають, що йому залишилося небагато.
Зрозуміло, що люди обожнюють А-10, але час іти далі, шукати бойову платформу 21-го століття. F-35 зможе набагато краще здійснити безпосередню авіаційну підтримку. А-10 бородавочник не зализаний, не супершвидкий. Він не викличе захвату натовпу каскадом фігур вищого пілотажу. Він більш схожий на мовчазного хлопця. Прийшов, врізав, повернувся додому. Це міцний літак. Треба дуже постаратися, щоб його подолати. Його революційний дизайн відображав потреби наземних військ у підтримці з неба. Ми запам'ятаємо А-10 як літак, розроблений заради людини. Його створили для пілота і солдатів на полі бою, для того, щоб звести їх разом. Міцний, смертоносний, бридкий, неймовірно маневрений. Його карали частіше за будь-які інші літаки в арсеналі ВПС. Та коли вас притиснуть до землі, викликайте А-10. Українською мовою озвучено компанією «Кіт».